Формадол – таблетки від головного болю. Мене звуть Пишна Оксана. Я фахівець у зоні відчуження. Я, от, скажімо, ніколи до того не була в зоні відчуження. І от мені було цікаво, ну чому всі кажуть ні, чому туди не йти? І одного дня, це було влітку, потрібно були перекладачі. Я вирішила, чому б ні, спробувати. І ви знаєте, коли я почала в ту атмосферу входити, скажімо, я розуміла, що я вже без цього не зможу. От до війни це було таке магнетичне місце, яке притягувало себе саме історією. Історією, що трапилося у 1986 році. Про масштаби катастрофи, як людина з цим боролася і наслідки. Зараз, звичайно, я вже починаю говорити не тільки про небезпечну територію радіоактивно, а й про війну. Що стосується росіян. Звичайно, коли 24-го почалася війна, коли вони вторглися до нашої країни, перша локація, скажімо, основна, це було, мабуть, на їхню мету захватити станцію. Тому що це небезпечний об'єкт, у нас знаходиться сховище, тобто ядерні відходи, все це може бути небезпечно. Ну і вони розуміли, що вони, відповідно, можуть звідси вдаряти по наш. Це більш був їхній захист. Тобто вони свідомо розуміли, що наші військові не зможуть давати відсіч саме сюди. І це дійсно могла бути бомба, колосальна бомба, яка просто не тільки нас знищила, а й навіть, ну, можна сказати, Європу, тому що це був би вибух не одного блоку. Тут знаходиться також сховище, як я вже казала. Тому захватом Чорнобильської атомної станції, це, мабуть, було таким, щоб лякати людей, щоб робили ми те, що хочуть росіяни, слідувати їхнім вказівкам. Я проживаю поряд з зоною відчуження в селі, і ми розуміли, що в разі чогось, ми ж найперші, хто буде тут. Ми ніде не вийдемо, ми нікуди не збирались їхати, це наша будівля, це наш дім. А Чорнобильська атомна зовсім поряд. Бачу самоліт, вона летить отак, і це була війна. Дитині тоді було 4 роки, коли були в окупації. Мене син вже знав, коли запускаються ракети. Коли буде взрив? Він уже чув, він казав, що мам, треба впасти, закрити вушки на землю. Каже, ти вже козак? Буде да! Уже ж було тоді мінус 17, не було отоплення. І в нас тітка з дядьком були тут, тобто мама з батьком, малий був. І ми сюди всі, тому що там вже ж гатили. Хто такі для тебе росіяни? Вони дуже злі. Їх мені мама казала не бачить на них. Правильно. Їх не я бачить для мене. А ти їх бачив? Бачив. У небі. Ні, заяць, коли танки, пам'ятаєш, їхали? Тоді вперше ми з ним побачили їх, з дитиною. Я дитину отак прикрила, а він кричить, мама, танки. Хто воює, синок, на війні? Дідуся. У нас дідуся просто, це номер один в нашому житті. Да. І без дідусі нам тяжко було, бо коли дідусю забрали в нас, Саша плакав постійно кожну ніч. Кажу, синок, добраніч, хай присниться дідуся. Де дідуся? Ну чому війна до сих пір іде? Зараз ми з вами знаходимося в місті Чорнобиль, по вулиці Радянській, саме за моєю спиною. Тут квартира на 4-му поверсі, де я працювала і проживала. Тобто до війни я працювала вахтовим методом. Після деокупації я не була в квартирі, мені скидали відео, що там взагалі сталося. Ви знаєте, страшно дивитись, тому що все перевернуто, все перекинуто. Забрали форму, у мене було 3 форми військові, у мене було взуття військове, забрали це все. А сміття, глум після себе залишили. Територія Рудого лісу найбрудніша в нас територія, і кожен знає, що туди взагалі не можна перебувати. Вони там копали, вони там проживали, вони там харчувалися. Тобто вони і зовнішньо, і внутрішньо опромінувалися. Це складно зрозуміти, тому що те, що, скажімо, нам уже не потрібне, відпрацьоване, для них це щось нове. Тому, можливо, і забирали. Забирали все, що можна було забрати. Навіть, знову ж таки, коври, ті самі елементарні коври. Вони прикрашали свої бліндажі тут, в місті Чорнобилі, на асфальтобетонному заводі. І от зараз ми відновили роботу після окупації. Я тут уже проживати не можу. Я кожного дня повертаюся додому. Мені здається, це завжди буде закрита територія для росіян і білорусів. Вони от цією війною, мабуть, поставили таку фінальну точку у відносинах взагалі України, Росії і Білорусі. Це будуть чужі відсторонені країни, знаєте, як ми кажемо, країни-ізгої. Тому я гадаю і я сподіваюся, що турів для росіян і для білорусів не буде взагалі. Це не чужі. З
28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю. Можемо, плюс. З найвпливовішими військовими керівниками країни. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Проведе у закриті кабінети. Найскладніше рішення, яке ви прийняли. На секретні наради. То були західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми вас вчимося. По таємних маршрутах. От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди. Тепер про це можна казати. Все, далі знімати не можна. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік». За кадром. Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.